За сприяння міського голови Володимира Москаленка та Міжнародного благодійного фонду «Відкрите серце» 7 травня в приміщенні Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді родинам мобілізованих до Збройних сил України чоловіків були передані продуктові набори та іграшки для дітей, аби підтримати сім'ї, що залишились без годувальника. Та спочатку дружини, матері та сестри мобілізованих мали можливість поспілкуватися із військовим комісаром. Враховуючи напруженість ситуації в Україні, люди потребують чіткої інформації, яким чином врегульоване питання мобілізованих та соціальний захист громадян, яких призвано на військову службу, та як захищені їх сім'ї. Вадим Філоненко спробував прояснити ситуацію, адже замість обіцяних 45 днів більшість чоловіків і досі виконує свій військовий обов'язок на Сході та Півдні України. Шановні батьки, шановні дружини наших військовозобов'язаних, я хочу вас подякувати, призваним. Я хочу подякувати за ваше терпіння. Я говорю, благодаря вашим хлопцям, які були перші, тоді відгукнулися по мобілізації. Я кажу, у нас була там критична точка в березні місяці, що чуть не почалася, бойові дії не почалися. Благодаря цьому, що були призвані в ці зжаті терміни, в сроки, була прикрита кордон. І зараз ті хлопці, як би не було, але це реальна сила. Вийшов указ президента, виконуючого обов'язки президента про проведення знову часткової мобілізації. Буде другий поток. І вчора Верховна Рада розглядала питання, скільки перебувати може нашим хлопцям. Дай Бог подивимося. Зараз, я думаю, на протязі кілька днів прийде роз'яснення, що воно буде. У кого до мене звертається, так же саме, у кого які проблеми є, по сімейним обставинам, які складуються. До мене приходьте, люди йдуть до мене так само, і ми вирішимо, що треба, кажу, які документи збирати, що там треба далі, які треба допомоги, допустим, почесне підприємство. В законі визначено, незалежно форми власності, але якщо він у ЧП, допустим, був без оформлення, не докажеш нічого. Допустим, ні, я кажу, якщо була трудова книжка, наказ, що він працює, значить, діло в тому, що згідно змін, які прийняла Верховна Рада по законодавству, які вступили в дію з 1 квітня, ці хлопці не мають права їх не звільнити, за ними зберігається заробітна плата серед зарплати, місце роботи, посада. Вони захищені так, як декретчики захищені, так як матері-одиночки, тобто вони неможливі. Це вже все. Якщо такі факти є, але там треба, щоб були оформлені. То будемо подавати на прокуратуру клопотання, яка розглядає законність цих дій. Дівчата, я ще раз кажу, хочу вас... Конечно. А якщо діти платять кредит, як буде з кредитом? Дивіться, по кредитам, вчора, вроді би розглядалось питання, я не знаю, ще не бачив цього закону. Там повинно було прийняти рішення про кредитні канікули. Тобто, наперед, по крайній мірі, зараз, уже по деяким банкам, вчора, допустим, ми виходимо на приватбанк, що якщо наші хлопці оформлені кредити, то йдуть, ми довідку видаємо, що призвані по мобілізації, пишуть заяву, і банк приймає рішення про ненарахування відсотків. Тобто давайте по кожному індивідуально підходьте, будемо вирішувати кожну вашу проблему. Ну і дай Бог, щоб швидше хлопці повернулися. Вадим Філоненко відповів на чисельні питання присутніх. Матері та дружини мобілізованих до армії чоловіків та синів хочуть одного, аби їх рідні повернулися живими та здоровими додому. Тому влада має звернути увагу на прогавини у законодавстві та врешті-решт створити гарну професійну армію, яка б забезпечувала спокій в Україні. Міська влада теж не стоїть осторонь проблем, які стосуються мешканців міста. Ми не чекаємо навіть, що буде вирішено на рівні держави, безпосередньо міський голова написав і звернувся і до керівника Генерального штабу Збройних сил України, до міністра оборони Збройних сил України, до Верховної Ради з тими проблемами, які сьогодні є в Збройних силах і в тих військових частинах, де перебувають і несуть службу наші користенці. Крім того, сьогодні повністю всі родини, де чоловіки мобілізовані до Збройних сил України, вони перебувають на обліку в Центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Я звернувся безпосередньо до жінок, до представників цих родин, що якщо в випадку дійсно є десь порушення трудового законодавства, десь незаконно порушуючи правові норми, чоловіки були звільнені з роботи, з місця роботи, або неналежно виплачується, або зберігається середня заробітна плата, то ми вже через Раду керівників міста, через відповідні органи місцевого самоврядування будемо впливати і на керівників підприємств, установ, де чоловіки, з яких були мобілізовані, щоб вони теж підтримали ці родини. Тому що захист вітчизни і, в першу чергу, завдання зберегти єдину соборну українську державу – це наша спільна турбота. А підтримка людей, які зі зброєю в руках здійснюють захист нашої вітчизни, відстоюють соборність і єдність нашої держави, то це, в першу чергу, ми їх повинні підтримати.
На обліку в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вже перебуває 60 родин мобілізованих коростенців. Фахівці центру наголошують, що більшість людей шокована подіями в Україні та боїться за своїх рідних. Хочу сказати, що настрій, дійсно, всі люди були сумні, звичайно, і плакали, особливо матерки. Є такі сім'ї, що дійсно розуміли і нас, якби це не від нас залежить, ішли з нами, дуже добре спілкувалися, розуміли. Тобто ми заспокоювали, вони розповідали свій біль, ми старалися їх заспокоїти. Є такі сім'ї, які дійсно, ну, можна сказати, в штики сприймали це все. Надалі ми також з ними плануємо працювати. Якщо, наприклад, в когось із них виникають якісь питання, проблеми, ми їх всіх чекаємо. Звертайтесь, будь ласка, вулиця Крупської, 3. Це ми знаходимося біля ЖЕКу номер 2, так орієнтовно. Це наш Коростенський міський центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Ми завжди раді бачити в своїх дверях будь-кого. Приходьте. Будемо працювати. Телефончик 479-07, якщо має хтось бажання, телефонуйте. Отже, поки держава в повній мірі намагається забезпечити гарантії мобілізованим військовослужбовцям, влада на місцях не залишає родини на самоті зі своїми проблемами.